звисаючі сади Семіраміди. Ви, напевне, чули цей вислів, правда ж? Селекційне диво. Оаза, що її за переказами розбили посеред пустелі у Месопотамії. Можливо, ви здивуєтесь, але Україна теж має подібне творіння. Єдине, наші сади не звисають, але вони співають. Я прибула до села Городнє, і сьогодні нас вражатиме Харківщина. Ріка із виноградною назвою Мерло, п'янкі пейзажі і, головне, незвичні звукові ефекти. Це те, що в свій час уподобав в цих краях відомий цукрозаводчик Павло Харитоненко. Місцеві розповідають, колись пан прогулювався зі своєю донькою Наталею, та мала чудовий голос, надихнулася і заспівала. Спів мав надзвичайну силу і пронизливі вібрації. Тоді багатий Харитоненко і задумав створити тут дивний амфітеатр, такий, що вразив би усю Європу. Але це лише одна із версій. Місцеві кажуть, особливо садовий спів чутно у вітряну погоду. Тоді тераси видають такі мелодійні звуки, і навіть тихий гомін чутно на відстані у півсотні метрів. Сьогодні тихо і сонячно, але я ж уже тут маю спробувати. Е-гей! Е-гей! Диво – єдине слово, що спало мені на думку. Місцеві кажуть, частково так і є. Вібрації і акустику у Городньому пов'язують ще й з залізним віком. Існує версія про те, що саме тут було місце для здійснення різних культових дійств, наприклад, молитов. Можливо, тут ще жили скіфи, адже наш край саме багатий на ці городища скіфів. Дивовижно й те, як добре тут росте городина. У різні часи тераси, що співають, були вкриті виноградниками, полуницею. Тепер тут яблуневий сад. Харківщина здавна славилася своїми науковими досягненнями, але це, певно, найдивніше з тих, що я бачила. Насправді, акустика тут дивовижна. І тут не врожай збирати, а концерти давати. І кажуть, колись тут навіть виступав сам Федір Шаляпін. Тепер виводять сучасні виконавці. І якщо вам пощастить, ви зможете їх почути. У мене все склалося. Два задоволення в одному. Репетиція наживо, ще й в такому місці. Це, до речі, цьогорічні переможці фестивалю «Червона рута». І вони часто приїздять сюди. Отак, просто поспівати. Тож не лінуйтеся і вирушайте на Харківщину. Надто якщо любите співати. Жодних перепусток чи квитків, тільки ви і унікальний амфітеатр. І ще, пакуйте бутерброди. Кафе, ресторанів тут не знайдете. Щасти!